В Росії з'явився новий привід для занепокоєння. В Білому домі повідомили, що США планують розмістити в Німеччині далекобійну зброю з 2026 року. Йдеться, зокрема, про ракети SM-6 і Томагавк, а також про гіперзвукову зброю. Щодо останньої, зазначають, що вона поки що в розробці, однак вже розрахована на значно більшу дальність, ніж нинішня, що перебуває в Європі. В повідомленні Білого Дому сказано, що використання цих передових можливостей продемонструє прихильність Сполучених Штатів до НАТО, а також їхній внесок у європейське інтегроване стримування. Вже є реакція від німецького Міноборони стосовно розміщення в країні далекобійної зброї. Міністр оборони Борис Пісторіус привітав подібне рішення та навіть висловив полегшення у зв'язку із цим. Міністр оборони Пісторіус вітає розміщення американської зброї далекого радіусу дії в Німеччині. За словами посадовця, це дозволить закрити серйозну прогалину в обороні регіону Північноатлантичного альянсу. Потребу у далекобійному озброєнні також визнали у стратегії нацбезпеки. Утім, це рішення США є лише тимчасовим, тож Німеччина не зможе уникнути інвестицій у такі системи, додав Пісторіус. Під час саміту НАТО канцлер Німеччини Олаф Шольц також позитивно відреагував на рішення штатів та зазначив, що все це вже давно готувалося і не стало справжньою несподіванкою для всіх, хто займається політикою безпеки і миру. Це дуже гарне рішення, оскільки ми знаємо, що в Росії відбувається неймовірне нарощування озброєнь, причому озброєнь, що загрожують європейській території. І тому рішення Сполучених Штатів чудово вписується в цю стратегію, яку ми публічно обговорюємо вже довгий час, щоб забезпечити мир у Європі. Натомість путінські посіпаки вже заволали про серйозну загрозу для Росії та почали погрожувати Штатам. На цей раз це лунало з рота Валентина Матвієнко. Звукові ракети ведь в Германии теперь собираются размещать. Да, ну я надеюсь, что этого не произойдет, потому что ответ тогда России будет жесткий и адекватный. Это уже ну просто недопустимо. Если поднять все документы после военного времени, то Германия вообще не имеет права, чтобы у нее находилось оружие вот такого плана по тем соглашениям, которые были подписаны. Для довідки подібних систем не було в Німеччині з кінця 90-х років. Тоді Вашингтон вивів з Німеччини всю зброю дальньої дії. Але варто зазначити, що США ухвалили подібне рішення у відповідь на агресивну політику Росії, тому що зараз такі люди, як Матвієнко, погрожують відповіддю на це абсолютно позбавлене здорового глузду. Ну, от тут, звичайно, Матвієнко, те, що вона говорить, видається так, ніби цей Зарубін підійшов до неї з мікрофоном, всунув їй цей мікрофон, і вона така: гіперзвукові ракети? Гіперзвукові ракети? Німеччина, знаєш, зв'язалася якась, в неї там нейронний зв'язок зв'язався, і вона така: треба щось сказати, буде відповідь. Це просто так, яка Німеччина, методичка, а Німеччина, так, нацисти, ні, було це Україна, значить щось інше. О, як у Шерлока, оце чертоги розуму, пам'ятаєте? Та, тільки там з чертогами проблеми. Є таке. Як приклад, хочу навести цього антиздорового глузду. Ще в березні Путін казав, що Росія розмістить у Білорусі тактичну ядерну зброю. А до 1 липня вони планували закінчити це будівництво спеціального сховища для цієї зброї. Просто, мені здається, диктатору слід зрозуміти, що кожне подібне агресивне рішення, воно не буде залишатися без відповіді цивілізованого світу. І от якраз ще про ракети. Путін раніше теж казав, що Москва може відповісти дзеркально у разі розміщення американських ракет середньої та меншої дальності у будь-якому регіоні світу. Если вы помните, если нет, я напомню. Я говорил о том, что мы объявляем мораторий на возможное в будущем размещение наших соответствующих систем до тех пор, пока эти комплексы ракетные не появятся в каком-то регионе мира. И если комплексы ракеты средней и меньшей дальности американского производства где-то появятся, то мы тогда оставляем за собой право действовать зеркально. Все остается, как мы.
Ну, ось всі ці персонажі, Путін, Матвієнко, вони хоча б сказали щось на камеру. В Медведєва такої змоги не було, швидше за все його не змогли призвести до тями, і єдине, що він зміг, це написати щось у своєму телеграмі. Що він написав? Він сказав, що зараз Україну потрібно змушувати до їхнього так званого ось цього миру, тобто до фактичної капітуляції. При цьому Медведєв в цьому ж таки дописі в телеграмі суперечить сам собі, тому що він говорить про те, що навіть коли вони змусять Україну до миру, змусять, це він так собі мріє, до капітуляції фактично, то все одно українці будуть продовжувати боротьбу. Ну і це правда. Українці будуть продовжувати до останнього боротьбу із кривавим путінським режимом, поки ми не виженемо кожного росіяна з нашої землі. Це зрозуміло, що кожен українець розуміє всі ці наративи, які лунають зараз від Путіна, від його ці от... Я не можу це назвати компанією чи ще щось. Просто люди усвідомлюють, що те, що пропонує зараз Кремль, це просто капітуляція, це по факту є окупація. Тому що зрозуміло, що людина в перспективі не зупиниться і буде далі захоплювати нашу країну. Так, і саме завдяки цьому наші партнери зараз ухвалюють важливі рішення, зокрема, перші F-16 вже на шляху до України. Про це повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен та зазначив, що зараз передача здійснюється з Данії та Нідерландів. У спільній заяві президента США та прем'єрів Данії та Нідерландів також підтверджується ось ця заява Блінкена та зазначається, що перші F-16 почнуть літати в Україні вже цього літа. Інші деталі не наводяться з міркувань безпеки. З цього ж приводу днями висловлювався і президент Володимир Зеленський. За його словами, те, що перші F-16 надійдуть найближчим часом, це позитив. Однак, основна проблема з цими літаками полягає все ж таки в їхній кількості та в даті поставки. Проблема з F-16-ми полягає в кількості та в датах. Але давайте будемо чесними. У нас було рішення з F-16-ми. Зупиніться, зробіть паузу. Росія кожного дня використовує 300 літаків проти України, в операціях проти України. 300. У нас було рішення про 10-20, навіть якщо буде 50. Ну, це ніщо. У них 300. Ми захищаємося, ми потребуємо 128. Це флот. Ці цифри є в наших союзників. Тому до моменту, поки у нас не буде 128 літаків, Ми не зможемо дорівнятися до них у небі. Це буде складно. В той же час аналітики кажуть про те, що надання Україні винищувачів F-16 суттєво посилить українські повітряні сили, та навіть 12 або 14 літаків дадуть нам змогу посилитися, але це не матиме одномоментного ефекту на полі бою. Однак, тим не менше, Україна все ж продовжує потребувати ось цих літаків і навчених пілотів та озброєння до цих винищувачів. Давайте послухаємо, що сказав військовий експерт. Перевага F-16 в тому, що вони здатні нести значну кількість різних видів і типів крилатих ракет, в тому числі ракет повітря-земля, повітря-повітря та ракет для нанесення ударів по наземних об'єктах. Це велика перевага. Також їх можна використовувати для несення керованих авіабомб. Тобто важлива кількість літаків і озброєння. Це має значення. Що більше літаків – то кращий ефект буде. І, звичайно, бісяться через це все. Не хочу зараз вдаватися сильно в деталі, бо їхні тези всі ми без цього очевидні.